друзі, дивіться, хочу вам показати красу. Це біля квіткового магазину. І вони виставили на вулицю ось такі вже ялинкові композиції. Тут є гілочки. До речі, от одна гілочка коштує 58 крон. Є такі вже от з прикрасами одразу. Ну, ціни не буду називати, ви самі бачите. Це просто дуже гарно оформлено. І дуже красиво, охайно виглядає. Є навіть дуже дорогі. Ой, який віночок дорогий, 268 великий, а маленький 168. Дивіться, яка краса. Омела. Дивіться, навіть омелу продають. Омела є навіть позолочена. Це вони самі так її зробили. Ось віночки ще на дверях. Різноманітні. Ой, які красиві квіти. А це живі квіти, до речі. Дорого. 798. Але я не знаю, друзі, що це за квітка. І навіть прочитати не можу. Якось так нерозбірливо написано. Хелеборус якийсь, чи що, якщо я правильно розумію. Дивіться, як вона виглядає, ця квіточка. Вона жива, справжня, дивіться. Це дуже гарно, дуже тендітно. І колір такий красивий у неї. Нереально. Адже у нас грудень місяць в розпалі. Так, якісь тут уже цибулеві поставили. А, гіацинти. Це дуже великі гіацинти. Так, дивіться, ялиночки є також і в горшках. До речі, так коштують, як і вінок. 268. То краще вже купувати ялинку в горшку, яка буде далі рости. Так, гарненько їх прикрасили. Бачите, як все красиво, дуже акуратно. О, я ці гілочки знаю з цими червоними ягодами. Але я тут їх ніколи не бачила у Празі, в Чехії, бо я бачила їх в Італії. І у Цюріху також, в Швейцарії. Це такий кущ із червоними ягідками. Кущ з дуже колючими листочками. Угу. Маша його дуже любить топтати. Не кущ, а ягідки. Тобто вони осипаються завжди чомусь. І... А, до речі, там не написано, що це якісь італійські, дивіться. Це Чечня, Італія. Так, тут жіночка вибирає цю гілочку. Пам'ятаю, як Паша любить гратися з цими ягідками, коли ми у Цюріху підходимо до такого куща, і там завжди ягоди не обсипалися, то вона їх любить топтати. Для неї це така забава, потоптати ці червоні ягідки. Ну ось, показала вам. Дивіться, як красиво оформлено. Дивіться, ну це ж просто краса. Вітрину я показую вам також. Бачите? Дивіться. Це наша голешовіцька ялинка. Дивіться, яка вона красуня. Вона дуже висока, до речі. Вона, до речі, така сама, як і в минулому році. Ті ж білі великі сніжинки і червоні кульки. Угу. І гірлянди. Ось така от ялиночка у нас в районі Голішовіце. Це вона завжди тут виставляється, на цьому місці. Їду в торговий центр купувати подарунки. Тому що скоро ж Різдво, Новий рік. От, і потрібно дарувати подаруночки моїм ріднулечкам. Ну все, друзі, я вже йду на вихід. Мені вже треба додому. Отам от вихід і одразу в метро попадаємо. Тобто навіть на вулицю не виходимо, одразу в метро. Гезьк Івану! Хлопці!
хлопець дуже хотів попасти в камеру і навіть образився, коли я відвела від нього камеру. Тому я вирішила все-таки його взяти в кадр. Ви бачили, так, цю ситуацію? Він навіть заусміхався. Отже, я зараз іду на вихід, і я чую, що там хтось співає. Я хочу вам це, друзі, зазняти. Я хочу також і ялинку вам цю показати. Дивіться, ще одна ялинка. Ой, яка красива. Ой, яка красунечка. Дивіться. Бачите? Ой, друзі, там уже перестали співати і грати. Хто ж тут співав у нас? Боже милостивий, це пінгвіни. Це такі іграшки. Тут нажимати треба на кнопочку. Послухайте, друзі, це різдвяні пісеньки чеською мовою. Дивіться, як діткам подобається. І не тільки діткам, а й дорослим. Як си красне невинятко, просто бірне Божа, все в тебе впадаме, далі сме складаме. Тут дуже шумно, мабуть, вам погано чути. Я за столом річка, ти кветла хвалічка. Я ті несу веселе охмеранка, це стада свого снім. Си можеш грати, лип'є жертовати. Така забава, друзі. Тут за моєю спиною зібралося дуже багато людей. Вони також слухають і знімають. І дітки появляються все нові. І всі хочуть познімати. Моя онучечка Машуня дуже любить пінгвінів. У неї зараз такий період страшенної любові до пінгвінів. В неї всі іграшки пінгвіни. Я зараз хочу їй це відео зняти. Ангел це їм показав, до Бетлема їй сказав. Айдом, айдом, дилидом, айдом, айдом, дилидом. Єте, єте, послиште, Єгішка там найдете. Айдом, айдом, дилидом, айдом, айдом, дилидом.